Росіяни влаштували істерику через атаку дронів на Білгородську область. Там у Білгородській області Росія заявила про атаку безпілотників на 2 вантажівки «Газель» та на легковий автомобіль, які їхали дорогою в районі села Березівка. Начебто 7 людей загинули на місці, ще 35 отримали поранення. Ну і російські громадяни в мережі почали скаржитися на неефективність російської ППО та бездіяльність Москви. Російські ж пропагандисти стверджують, що в «Газелях» цих їхали нібито співробітники одного із агрокомплексів на територію цього підприємства, і за їхніми словами, зокрема, на територію, куди вони їхали, впав також безпілотник. Український активіст Сергій Стерненко вже пожартував і каже, що в цих «Газелях» насправді перебували інструктори, які прибули з Ірану для роботи з шахедами. Ну, тому що ж окупанти, коли обстрілюють територію України і б'ють по цивільних громадянах, вони завжди говорять, що то вони чи то натівських військових разили, чи то якихось найомників і таке інше. Тому, можливо, так само там були так само якісь найманці, які допомагають Російській Федерації. З приводу істерики, давайте її почуємо, що ж кажуть росіяни. Чисто за тачкой летит, смотри. Ну, куда мы будем? Давай назад. Смотри, падает. Да, взял съебал. Максим, что Да, делать? ради съебал. Максим, что делать? Помочь Пошли, надо. поехали. Надо помочь. Ну быстрее поехали. А? Надо было бы сигналить им, что ли. Может, они не видели. Максим, только ты не доезжай сюда. А что там люди вон, да, сидят? Пойдем. Куда пойдем? Вон люди сидят. Ну, я понимаю. Вон стоят. Пошли. Куда ехать? Тут может же валяться Ну все стой, так. шли пешком. Ты куда пошли? Ничего страшного, не переживайте. Кровь — это всего лишь кровь. Я за вами ехал как раз. За вами ехал. Смотрю, дрон, говорю. Я остановился, а он за вами, смотрю. Пошел. Уроды. Нормально. Все, братан, доедем. Все, Нічого, не переживайте, це ж просто обстріли. При тому, що там якась росіянка каже, що ж нам делать? Ну, що вам робити? Ви не хочете себе запитати, скільки атак дронів по Білгородській області було до 24 лютого 2022 року? Скільки до лютого 2022 року загинуло росіян від подібних атак? Ні? Не хвилює? Не хвилює, бо для них головне величіє. І це підтверджує наступне відео, бо у росіян, також громадян, просто на вулиці запитали, як же їм жити в цих злиднях та як вони готові навіть воювати за це. Відповідь давайте почуємо далі. Не будем проводить парады, эти деньги направим там на пенсии, на зарплаты, еще куда-то. Вы согласитесь или ни в коем случае? Ни в коем случае, потому что это все равно будет, что называется, очередной обман. Какие нафиг пенсии? Невзирая ни на что, парад проводился даже во времена, что называется, когда Великая Отечественная война шла. Вот. Сейчас пока еще Великой Отечественной нету, поэтому проводить обязательно. И показать, что Россия в едином порыве и, в общем-то, готова защитить свои границы, свою страну. Я считаю, что это надо. Я думаю, что это большое торжество прежде всего для тех, кто в войне принимал участие в тылу или на фронте, потому что боевые действия у нас идут, и они продолжаются, но это положительный момент вообще вот и в плане настроения людей, мне кажется. И вот эта праздничная атмосфера и гордость за нашу армию, она нужна прежде всего нашим детям. Тому, бачите, їм головне парад Побєди. І байдуже, що росіяни живуть в злиднях, байдуже, що деякі з них в прямому сенсі купаються в лайні, тому що в них там прориває якісь труби і таке подібне. Їм байдуже на те, що у них
тисячні втрати, десятки, сотні тисяч втрат окупантів на фронті, і їм на них байдуже, бо їм головне це ж величіє, показати, що вони найбільші, наймогутніші в світі, хоча ж ми з вами бачимо, що взагалі це все навпаки показує їх з іншого боку, що вони нікчемні, що вони просто божевільні люди, тому що дійсно хотіти подивитися на якийсь там парад, на ось цю трофейну техніку, так звану, показати, що вони змогли захопити там Бредлі чи танк Леопард, це для них найголовніше в цьому житті. Тому, друзі, що ще можна говорити про росіян? Нічого про них не варто говорити, бо вони окупанти, вони прийшли вбивати нас з вами і готуються навіть вбивати інших громадян Європейського Союзу, якщо ті не будуть, також не схаменуться і не будуть давати гідну відсіч росіянам, бо вони, як бачите, добралися вже і туди, і влаштовують диверсії на території Європи. Ми з вами маємо допомагати Збройним силам України, силам безпеки та оборони нашої держави, тому, будь ласка, друзі, не забувайте підтримувати наших військових, не забувайте донатити, це найголовніше і, мабуть, найменше, що ми з вами зможемо зробити. Тому, будь ласка, не будьте байдужими і давайте ми все-таки ось цих божевільних переможемо нарешті, бо от це величіє треба точно побороти.